Все, время. Так, ну що ж, друзі, повертаємося ми на наступний поєдинок нашої гри дня, також дуже запекле протистояння. Атаман проти ФК Вишгород у нас. Будуть грати у даному протистоянні, це вже на Сільвер дивізіон, ну і матч дуже важливий, особливо для колективу ФК Вишгород, враховуючи той факт, що вони борються за медалі, вони завжди на другому місці, Якщо чемпіон Сільвер дивізіону вже відомий, це КПЛО-2, то боротьба за другу, третю позицію дуже-дуже щільна між колективами ФК Вишгород, Шахтар Став та Атаман, тобто там буде все дуже-дуже серйозно. Так що я впевнений, що нас очікує дуже-дуже запекле постояння. Ну і давайте проходимо до складів команд, склад колектив Атаман, вони номінальні господарі, вони у білій формі. Сергій Маякоса, перший номер у воротах, третій Олександр Адамович, Олексій Афанасьєв без номера, Олександр Хапрота теж під номером 3, 10-й Сергій Клименко, 8-й Денис Ковш, 2-й Валерій Маляр, 5-й Ігор Ніконов. Після цієї атаки Орел б'є! Голкіпер парирує, який момент міг забивати Орел, але Орел видно, що підтримує, видно, що підтримує він збірну Англії. Така тематична футболка саме у Олександра Орла, але міг не забивати, чи йому це зробити не вдалося. Сьомий Роман Помазанов, сьомий Євген Сологуб та Роман Срібний без номеру, тренер колективу Максим Ріпа. І до складу ФК Вишгород, вони у чорно-жовтій формі. Перший номер Євген Шершов у воротах, вже зробив він один дуже-дуже хороший сейв. 19-й Олексій Богдан, 7-й Вадим Гребенюк, 17-й Іван Кужель, 10-й Олександр Нога, 11-й Віктор Олексюк, 5-й Андрій Плетінський, давайте правильно, вернув наголос, 33-й Каха Пушкарьов, 3-й Роман Сорянов та 8-й Анатолій Шуляк. Ось такий склад у ФК Вишгород. Ну що, друзі, ми продовжимо дивитися за цим напружним протистоянням. Орел знову намагається розкрутитися один на швидкості. Може бути удар, є удар по воротах, цей удар блокується. Ну, насправді очікується на дуже і дуже серйозне протистояння, тому що Вишгород має 15 пунктів у самому активному на другому місці, а Атаман на четвертій позиції, у них 12 шокових балів. Ну, Атаман намагається боротися за медалі, хоча там і Шахтар Став дихає в спину, скажімо так. Він знаходиться на третій позиції, так що тут дуже і дуже буде складно, враховуючи те, що у Шахтар Став ще дві гри в запасі, якщо я не помиляюся. Дві гри в запасі у Шахтар Став. Дві гри в запасі, так, все правильно підказують. Ну і завтра ці два поєдинки відбудуться. А зараз ще один удар по воротах і знову сейв Шершова. Що робить голкіпер Вишгороду? Поки що він рятує свою команду. Зараз Гребенюк, головна ударна сила навпаки своєї команди, намагався Гребенюк розхитати своїх опонентів, знайти момент, але все ж таки Гребенюку зробити не вдалося. ФК Вишгород, раніше вони називалися Туспул, але зараз вони трохи, скажімо так, зробили ребрендинг такий. І майже назву колективу ФК Вишгород. Ми подивимося, що буде зараз. Зміна відбувається у колективу Атаман. І момент може бути. Хапло пробиває. Шанс, але забити не вдалося. Бачимо, що дуже і дуже потужна лава для запасних, що у одних, що у інших є. Повністю змінена четвірка як у Вишгороду, так і у Атамана. Це дуже добре, враховуючи те, що фізично не будуть просідати як одні, так і інші. Але подивимось, до чого все ж таки призведе вся ця історія. Ну а поки що вони знову намагаються атакувати саме Атаман, але не вдається щось зробити. Зараз два самих номери. Номінальні господарі – це Помазанов та Сологуб. Було закидання саме на Віктора Олексюка, але це закидання було дуже-дуже засильним, тому ніяких шансів у 11 номера ФК Вишгород не було, але все одно. Поки що, скажімо так, як одні, так і інші вмикаються в цей ритм, враховуючи той факт, що було вже два небезпечних удари від Атаману, але голкіпер Вишгороду впорався, ну і зараз спроба якось буде відповідати. Є закидання, але ні, все ж таки це закидання до чого не призвело небезпечно, спокійно діють в обороні гравці
атамани та нікуди не поспішають. Помазанов 27-х номерах обігрується між собою, зараз намагаються Помазанов Сологуб обіграти через Габрону і поки що атакують. Намагаються ті, що атакувати номінальні господарі, але дуже певно Вишгород обороняється. Є закидання, може навіть бути зараз небезпека, але без контактів небезпечних, без пошкоджень. Тепер контрвипад у Вишгороду, 3-2, передача є. І ще один пас, але все ж таки на дальню стійку нічого зробити не вдалося. Момент був дійсно дуже-дуже хорошим, проте забитого м'яча не побачили. Удар з лівою, це навіть був більше постріл, ніж удар по воротах, тому що цим ударом це дуже-дуже важко назвати, а ось як простріл цілком ймовірно. Ну і зараз Габро намагається щось зробити. Далі на Помазанова. Помазанов знову віддає на Сологуба. Сологуб, що це може зробити фол. Перший фол для Вишгорода. Справа. Ну, зараз може бути удар по воротах, Сологуб розбігається з лівої, стріляється, навіть була передача на дальню стійку, але ця передача була прочитана. Ну і Котовий для атаману є ще один пас, але пробити знову не вдається. Який момент, але цей момент котре реалізувати не вдалося. Ще один удар по ворота, знову Сологу. І фол у відповідь. Фол у відповідь 1-1. По порушенням правил. Віка. Фол атамана. Потім фол. Далі тут. Не за куданнями Косово, як небезпечно було. Ой, як було небезпечно. Ковш. Є передача, що? Порушення правил немає. Ні, порушення правил немає. Можна грати. Мінус один зараз. У атаману є удар по воротах. Але найпросим м'яч. Спокійно руки забирає Сергій. Чисто зіграно. Ну і знову ж таки, ніхто нікуди не поспішає. Ще один удар по воротах, але цей удар заблокований. І немає поки що ніякого продовження. Ковш, передача, можна грати. І сподобався просто за це. Ти м'яч. Таке буває, знаєш, коли втрачаєш. Місце в просторі, ну і потрібно назад повертатися. Є ще одна передача. Може бути удар по воротах. Срібний. Забиває перший гол. Роман Срібний на 9-й хвилині поєдинку. Не вдалося врятувати Євгенію Шершову. І атаман виходить вперед. Браво, Євген Срібний. Роман Срібний, прошу вибачення. Дуже-дуже впевнений постріл від нього. Намагався врятувати Євген Шершов свою команду. Все ж таки він цей м'яч пропускає. Пушкарьов. Є закидання на Гребенюка. Гребенюк на стопа може їздити. Гребенюк стріляє. Але все ж таки Майкоса дуже-дуже впевнено діє. У цьому епізоді і рятує. Рятує свою команду. Є удар по воротах. Ще один. Гребенюк стріляє, блокується. Цей постріл від Гребенюка. Боротьба за м'яч. Ніконов. Ковш. Срібний. Куди зараз? Не поспішають гравці.
Атаману, Адамову, через Никонова. Никто нікуди не поспішає, просто чекають, чекають гравці. Атамана поки вишгород сам кинеться в них ковш. Є закидання, але це закидання до чого не призводить, втрата є. Втрата є від гравців. Вишгороду Атаман далі продовжує власну атаку, намагається вони щось зробити через Маляра. Маляр віддає далі передачу на Адамовича. Адамович намагається розкрутитися, є Хабро, але продовження ніякого немає. Орел виходить в центр, Хабро сам намагається пройти, і що? Без фолу. Без фолу. Без фолу в цьому епізоді втрата від Вишгороду. Вишгороду потрібно забивати, не можна так помилятися. Срібний є удар по воротах, серія рикошетів. Гребенюк, є передача. Є удар по воротах. Все, в цьому епізоді від Сергія Майкоси. Вперше голкіпер Атаману по-правжньому вступає в цю гру, але дуже-дуже хороший сейв. Він рятує свою команду. Гаро проти Гребенюка, Гребенюк проти двох. Залишається в грі. Гребенюк намагається щось сам зробити. Гребенюк. Є передача, що можна забивати. Є удар по воротах. Майкоса парирує. Гребенюк, удар по воротах. Ніякого пенальті у цьому епізоді не буде, як передача і ще один кутовий, ще одне видання м'яча за бокової. І ще один посил з цієї передачі, нічого зробити не вдалося. Чуть вище, да, давайте. Ну, знову ж таки, зараз нікуди не поспішають. Є закидання. Пушкарьов, помилка від так у цьому епізоді. Небезпечно могло бути, але боротьба, боротьба. Що далі, далі? Господи, яка боротьба. Один з іншим, але все ж таки м'яч залишається. І ще у цьому епізоді можна грати знову без фолу. І знову без фолу. Яка контактна битва. Ось що відбувається, але без порушень прав. Як з одного, так і з іншого боку. Намагаються тут просто всі. Розуміють важливість цього поєдинку і розуміють те, що не можна давати спуску, не можна, скажімо так, не ставити ногу у тих ситуаціях, де це просто необхідно. Є закидання на останню секунду. Маляр, є передача Орел на Маляра. Маляр сам намагається щось зробити. Маляр, є передача. Повертатися назад, хоча Вишгород атакує, є передача, момент, є удар по воротах, сейв. Який сейв від Майкоса, рятує він свою команду двічі, браво Майкоса. Що він робить в цьому епізоді, дійсно сейвить свою команду і не дає забити, є закидання від Вишгороду, передача на Пушкарьова, Пушкарьов. Знову зміна у Атаману, може вони собі це дозволити, тому що у них чимала кількість гравців сьогодні є у складі, тому, в принципі, змінки вони собі можуть дозволити. Помазанов, є передача. Знову сьомий номер. Атаману сам намагається щось зробити. Помазанов, є ще одна передача, що? Фол, фол, другий фол. Другий фол для Вишгороду і... Хто буде пробувати повороти?
Євгеній Солову буде пробивати, одразу зміна від атаману і одразу є можливість себе реалізувати. Потужна ліва нога Євгена Солоуба може зараз створити супер небезпечний момент. Тригер це у стінці, ой, як це насправді небезпечно, але є удар по воротах, хоча забити все ж таки не вдається, як би тут не намагався Сологуб, він перебував більше на техніку, ніж на силу. М'яч прилітає трохи по звороту, є закидання. Залишається значим. Вишгород, є удар по вороту, цей удар блокується, боротьба. І атаман. Знову залишається значим, є закидання. Сологуб, боротьба, але ця боротьба ні до чого не призводить. Є удар по воротах, але м'яч залишає межі майданчику, знову Сологуб стріляє, але знову цей удар не летить. Цілі, є закидання, далі що, порушення правил немає. Порушення правил немає. І гол, але гол не в ті ворота. А там не на камеру, не так. Время стоит, парни. Вот, пожалуйста, переплатка. Ваша камера. Левее стать, лево. Вишгород намагається знайти варіант для розіграшу введення м'яча за боковою, але поки що нічого зробити не вдається. Рула, скільки ти концерт? 3,5 хвилини залишається до кінця тайму номер 1. Поки що дуже напружений, насичений на події перший тайм, але нічого зробити не вдається. Вишгороду атаман є, один забитий м'яч, але це також невелика перевага, тому що один момент, один гол може просто змінити все і вся, тому епічні Максимирі це прекрасно розуміє, намагаються забивати ще. Вишгород атакує, передача і що буде? І котовий. Є удар по воротах, але удар не найточніший. Помазанов. Помазанов можна грати. Ну все одно Вишгород м'яч втрачає. Здавалося, була непогана можливість знову ж таки реалізувати свій шанс, але реалізація поки що підводить трохи Вишгород та можливості. Боротьба, але знову втрата, можна грати. Помазанов. Є далі передачі, що чи буде удар по воротах, чи буде якийсь момент, і що у цьому епізоді. І що у цьому епізоді? Штрафний, все ж таки штрафний, фіксується третій командний фол. Для Вишгороду три фола Вишгород. Третій командний фол. А? Як ні? Так. Стой! Андрій, сусідні! Ну що, небезпечний штрафний Помазанов. Помазанов стріляє, але удар приходить в стінку, є ще один удар. Не точно, постріл. Сань, я добавлю, Сань. І фол. Другий фол для атаману, 3-2 по поручним правил. Чи буде сам стріляти? Є Пушкарьов, але Грибанюк розгоняється. Ліва нога від Грибанюка! Ви чуєте ці емоції? Яка минута?
минута, Рус. 20-та хвилина, Вадим Гребенюк прямим ударом зі штрафного забиває. Ну і ось так це буває. Гребенюк знову забиває дуже-дуже важливий м'яч. 1-1 рахунок і боротьба тільки продовжується. Ну і емоції в Ужгороді. Вони розуміють, що вони борються за медалі. Срібло може бути у них, якщо вони виграють цей поєдинок. І той такий Шахтар став завтра може поступитися. Але подивимося, як воно буде. Гребенюк! Сам Гребенюк! З лівої ноги стріляє Гребенюк. Сорок секунд до кінця залишається, ну і подивимося, що зараз можна показати. Аут! Пахалан, три у Вишгорода, два у Атамана. Три справа, два сліва. Залишається м'яч Вишгороду, зараз намагається в них щось робити, є закидання, але закидання ні до чого не призводить, Майкоса спокійно залишається з м'ячем. Ковш є, удар по воротнику. Але все ж таки пробити не вдалося. Друзі, перед тим закінчується, у нас рахунок 1-1, повертаємося після перерви, ми продовжимо свою поєдинку.